Хороше перехоплення, пас вперед, удар, пас і біля. Навіть заміна тим гравцям, які вже досвідчені. Ой, хороший удар здаля. Максим Фурман та Владислав Васалат. І ой, непогано від Максима Фурмана. Хороший удар і парирує голкіпер. М'ячем. Порушення правил. В залі діє правило п'яти фолів, що означає, що після пас далеко вперед, удар, травма. І... хороший удар від 19. Пас на Щербаня. Знову на Фелікса Міранду. Тим часом п'ятий фол до закінчення першого тайму. Нагадаємо, для тих, ой, непогано, який момент. Німецької команди може бути перехоплення. Ні, удар здаля і Білецький. І непогано 20-й номер пробував. Андрій прибила, добре. Це м'яч і атака уже від Орлівки, хороший удар. Від гравців у синій формі. Фелікс Міранда, удар. Повзвонити наших суперників повторно. Ой, перший гол! Вибачте, наші глазки. Перехоплення, другий номер з м'ячем. І прекрасна гра. Стріл. Фурман, удар. І ще один удар. І вище воріт. Ой, ще один непоганий момент. У будь-якому випадку ці гравці є для мене знайомі. Удар ще один. Чого не вирішено у ньому. І фолять на 90. Вихід 1-1 і повз ворота. Гравців, пас на 77-го номера, пас на дальню штангу, рука, і це може бути навіть жовта картка. Що я неправильно прізвище називаю, 96-го номера. Хороший удар здаля. Удали гриб, але перехоплення від Орлівки. Влад Щербань порушує. Пас вперед на Максима Фурмана. І заробляє Максима. Щербань втрачає м'яч і вже контратака. 14-й номер, Білецький! Ще одна можливість забити. І який був шанс! Ну, потрібно забивати! І... сам уже виходить з воріт і повз ворота. М'яч Поліщук. Поліщук вперед на Медведа. Удар! Гол! Буду вам дуже вдячний. Ще один удар від Максимчука. Дуже активно можна продовжити атаку. Удар! І ні! М'яча потрібно розігрувати, пас, удар!